Привіт! Мене звати Володимир, прізвище Смотритель. Я є актор мандруючого монотеатру «Кут». Народний артист України, мешкаю в Великобританії. Так, мандрую з реквізитом, з костюмами, з технікою по самим різним куточкам світу. Показую свої моновистави як для дорослих, так і дітей. Але мандруючий монотеатр «Кут» виник не на порожньому місці. В нього був свій стаціонар. Україна, Хмельницький. Зазирнімо в минуле. Монотеатр «Кут». Стаціонар, над яким в чистому небі майорять жовто-блакитні стрічки України. Ну що ж, поступово наближаємося до центрального входу монотеатру «Кут». Зліва ми бачимо театральну касу, де можна придбати не тільки квиточки на виставу, а й скуштувати смачної кави. Центральний вхід, як бачите, відкритий, а ось тут збоку два сітілайта. Перший діючий репертуар монотеатру «Кут» – це 15 різножанрових моновистав, які протягом всього театрального сезону відігруються. А на другому – плакат Міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння». Далі йде відлунівська реклама. І, як ви бачите, які країни представляють своє мистецтво. Вірменія, Ізраїль, Іспанія, Казахстан, Литва, Монтенегро, Україна. Цей фестиваль підтримується міською радою, міським управлінням культури. Ну і, звичайно ж, ЗМІ. А ось тут доконаний факт. Керівник і актор театру, володар гран-прі всеукраїнських та міжнародних конкурсів, народний артист України Володимир Смотритель. До речі, коли я отримав це звання, то журналісти мене замучили питанням: а яка ж нагорода буде далі? Яка далі ваша мрія? Я, жартуючи, сказав: моя мрія – стати всенародним артистом України. Ну що ж, ми заходимо в невеличкий мистецький придбанничок «Кута» і бачимо на стінах вся наша театральна діяльність. Плакати, афіші, програмки різних фестивалів. Ось ми бачимо логотип Всеукраїнського фестивалю мономистецтв «Розкуття». На стіні клоун. Ви знаєте, про це можна говорити годинами. Але ми наближаємося до наступних дверей. І ось тут, напевно, я зупинюсь, тому що на вас чекає мистецький хол. Фоє монотеатру «Кут». Поступово спускаємося по східцях, направляємося до великого дзеркала, годинник, афіша. Ось тут світлини самих різних моновистав. Дорогий для мене плакат, коли я працював в Хмельницькій обласній філармонії, майстром художнього слова, і ось тут зафіксовано вперше назва «Монотеатр «Кут». Закриття 26-го театрального сезону, акомпаніатор Марселя Мітуа. А ось тут наша родзинка. Це мала сцена, мікросцена, де свою творчість демонструють поети, художники, музиканти. І остання наша прем'єра «Птах душі. Життя і творчість Василя Стуса». Ось цей центральний вхід, в який я зайшов, віконечко, з якої всі отримують каву, столики. І досить важливий для нас подарунок Андрія Ісаєва – триптих. Театральний триптих, який він подарував нам на відкриття театру в 93-му році. Далі йдуть деякі мої нагороди. І ось вверху я бачу ще одна пам'ятка. Коли відкривався театр, то тут свої автографи поставили всі, хто тільки як і що міг. Далі фотографія, коли я в 92-му році отримав приз глядацьких симпатій, переміг на всеукраїнському конкурсі авторської пісні «Оберіг-92». І от зараз ми заходимо в такий закапелочок. І зразу бачимо, що тут стоїть трон з монодрами Мазепа. Художники, які працювали над виставою «Поет і Кат», подарували мені ці плакати. І ось тут ще одна невеличка кімнатка, де ви бачите, стоїть такий сифон величезний, тут зберігається вода. І коли настають холодні часи, все це починає працювати, і ми маємо тепло, як ви бачите,
таймер, є холодна, гаряча вода. І цю кімнатку ми ще використовуємо як кухоньку нашу. І це дуже зручно, тому що на всіх фестивалях, творчих зустрічах вона нам дуже допомагає. Ну що ж, а зараз поступово ми виходимо з цієї кімнати, і знову перед нами випливає панорама нашого театрального фоє. Я хотів би ще раз вам зафіксувати ось цей затишок, який ми дуже любимо. Ну що ж, а зараз я потихеньку направляюся до інших кімнат. На нас чекають адміністративні кімнати і побутові. Ну що ж, прошу. Відкриваємо двері. І ми потрапляємо в вузький коридор і направляємося прямо до кабінету головного бухгалтера. Стоп. Ось тут я хотів би показати вам ще одну кімнату. Це кімната керівника театру. Відкриваємо двері. І ми потрапляємо в світлу кімнату, яка нагадує нам своєрідний музей. Ось тут ви бачите жертовник духа предків, моя улюблена бібліотечка, квіти, які ми дуже любимо. А он там вазон, який з'явився ще в 93-му році з невеличкого пагінця, грамотна стіна, на якій всі переможні дипломи. Ось цей трон, на якому практично працюють всі. Ось дерев'яна лавка. На цій стіні теж плакати, фото, різні пам'ятні подаруночки. І я хотів би наблизитись до цього патронташу. Ви подивіться, як зручно. Тут упаковані всі плакати, програмки. Ну і ще хотів би ближче показати одне фото. Це мій синочок Богодар. Зараз йому пішов 12-й рік, а ось тут зафіксовано, коли йому було 1,5 рочки. Далі такий куточок, де ми зберігаємо всі наші нагороди. Ось, до речі, дзеркальний приз, який я отримав в Трабзоні за виставу «Я клоун», Туреччина. Далі теж грамоти різні. Вон ідуть ордени, нагороди, знак «Заслужений артист України», «Народний артист України». І остання нагорода для мене дуже дорога. Це орден В'ячеслава Чорновіла. Ну і далі я хотів би зі цієї стіни зупинитися на дуже цікавому такому малюночку. Це мені подарували з музичного училища. Всі студенти думали, що це Володимир Смотритель, а один із викладачів сказав, та це ж Вагнер. Дійсно, можливо, щось є. Ну що ж, ми нашу панораму зараз направляємо до ще однієї кімнатки. Я думаю, що всім цікаво, де ж гримується актор. І так ми наближаємося до гримерки. Відкриваємо. І потрапляємо в досить невеличку, тісну кімнатку, але мені тут дуже зручно, навіть затишно. Ось перед вами і дзеркало, і така дошка, де можна все прасувати, стіл, де можна гримуватися. Теж тут купа самих різних книг. Якщо міняємо кут зору, то і годинничок, і тепла і гаряча вода, де після вистави можна освіжитися. І ще одна дуже цінна річ – це шкаф з моїми костюмами. Тут, як ви бачите, упорядковані всі костюми до всіх вистав. А на горі ще закапелочок невеличкий, де зберігаються мешти і самий різний мілкий реквізит. Я вибачаюся, що це роблю побутовим таким смартфоном, мобілочкою, але я думаю, що ви все прекрасно бачите. В куточку 2 кофери, 6-струнної гітари, кофер 12-струнної гітари. Я тут навіть не буду пояснювати, що це. От. І знову ми фіксуємо на прощання ось цей дивовижний мистецький музей. І зараз я вам пропоную потрапити ще в одне приміщення. Виходимо з кабінету директора і через план евакуації відшуковуємо інший для нас дуже важливий об'єкт. Це побутова кімната. Відкриваємо її, і ви прекрасно бачите, що в нас є абсолютно все, щоб утримувати театр в чистоті і затишку. А саме головне, щоб він був для наших глядачів запашним. Закриваємо побутову кімнату і направляємося до головного бухгалтера. Стоп! Шановне панство, я не можу не пропустити і цей об'єкт. Це наша кімнатка,
для наших глядачів, коли вони перебувають тут у філософських роздумах. І, як ви бачите, у нас є для цього всі умови. Ми закриваємо цю медитативну кімнатку. Ну що ж, друзі, і ось нарешті кімната головного бухгалтера. О, якби ви знали, як тут товчуться абсолютно всі. Ну, я розумію, що як магнітом тягне всіх до цього приміщення, тому що, все-таки тут всі отримують якусь заробітну плату, і це надихає, хочеться творити. Ну, і ви бачите, що скільки у нас дуже цінних папірів, папочок, різних листочків. О, як я мрію про те, щоб все це колись переросло в цифру. Ну, і, звичайно, як ви бачите, у нас є холодильничок, столик, де можна перекусити. Шановне панство, так, як у людей. Ну що ж, а зараз ми продовжуємо наш екскурс по монотеатру Кут. І по коридору направляємося до святая святих. Це наш невеличкий глядацький зал на 73 місця. Шановне панство, ось він. Ось він. Ви бачите, що замість м'яких крісел тут знаходяться прості дерев'яні лавки, які нам вдалося зберегти ще з 93-го року. І ніякий євроремонт нам не зашкодив. Ви бачите, що тут балки, ніяких люстр немає, зруби на стінах. І саме це і створює ось ту неповторну театральну атмосферу. І зараз я навожу панораму на сцену. Класична сцена. Чорний кабінет. 6х5. Висота 12 метрів. Шановні друзі, я хочу сказати, що у нас все скомутовано, є світло, є все для того, щоб той, хто сюди потрапить, ну і, звичайно ж, я сам, мали технічне забезпечення. Ось ви бачите колоснички, падуги, які можна опускати і вішати на них заднік той чи інший. І я ось тут хотів би зупинити цю панораму, щоб ви ще раз подивилися на цей глядацький зал. Ви знаєте, інколи буває він так переповнений, що у мене таке складається враження, що він вагітний, і я буду приймати скоро роди. Ну, все це жарти, але ми продовжуємо далі екскурс і направляємося до тих побутових кімнат, які ще ніхто в житті не бачив. Увага! Ми заходимо до майстерні, ми проходимо ще один закуток, де зберігаються наші лопати, мітли, тому що настає зима і все це потрібно прибирати. І так, наша майстерня, відкриваємо металеві двері. І, шановне панство, ми потрапляємо в досить затишне приміщення, де все впорядковано, затишно, гарно, де все є для того, щоб можна було проводити ремонтні роботи по мілкій декорації, реквізиту. Ось тут висять штативи. Якщо проводити камеру далі, то тут є місце, де зберігається наша вся декорація. Як ви бачите, все підписано, прописано. А саме головне, що є прямий доступ, щоб можна було швидко-терміново взяти ту чи іншу декорацію для репетиції, чи просто на виїзд проводити виставу. Ось ця стіна взагалі історична, фестивалі, наші спонсори, все зафіксовано. А зараз я хотів би вам показати унікальну річ. Це наша драбина щастя на другий поверх. Або, як ми її називаємо, драбина здоров'я. Потрібно дуже обережно по ній підніматися. Я, звичайно, розумію, що я працюю на цьому білочку, але ви вже мене пробачите. Тут головне те, що ви бачите. Шановні друзі, ми зараз заходимо в нашу технічну таку кімнатку. І як ви бачите, що тут теж затишно. Є всі умови для того, щоб записувати і розписувати партитуру, можна чайку попити кави, просто погомоніти, щось спланувати. І ми заходимо далі. А тут взагалі фантастично. Я хочу показати одну таку лежанку, яку вони своїми руками зробили, де можна просто відпочити або навіть переночувати, тому що бувають і репетиції нічні. А ось перед вами два різних пульти. Один світловий, якого вже і в помині, навіть в природі немає. Ми якось викручуємося. Точно такий і звуковий, але саме головне – це вигляд зверху. Можливо, не так яскраво видно, але вигляд дивовижний. Світлооператор все може бачити, звукооператор все чути. Я хочу вам сказати, що це гніздо
дуже люблять іноземці. Вони кажуть, що такого ще в житті не бачили. Ну, а я зараз хочу відкрити ще одну невеличку кімнату. Це наша щитова. Так от якраз тут стоять ще допотопні шереени, які запускають напругу до тих 10 ліхтарів. Ну, але все тут упорядковано. Як ви бачите, стій, напруга, 380, все там он світиться. Ну, ви бачите, все запломбовано. Ну, і йдемо далі. Звичайно ж, вогнегасник і костюмерна. Остання наша така побутова кімнатка, але я хочу вам сказати, що вона для нас виконує ще функцію нашого складського приміщення. Чого тут тільки немає. Боже, тут і плакати, і програмки, і мілкий реквізит, стільки тут дрібничок, але все нам потрібно. Все потрібно, щоб взяти і запропонувати провести ту чи іншу виставу. Ну що ж, друзі, ось такий от невеличкий екскурс під побутовий, ось такий от смартфон. Я й розказав вам про життя і діяльність цього театру. А зараз ми знову направляємося до цієї драбини щастя, до цього корабельного трапу. Ви бачите, який тут кут спуску. І хочу вам сказати, що тут побував один із чиновників. І це його наскільки вразило, що він всіх попередив, що тут дуже тяжко, всі працюють, а особливо Володимир Смотритель, він же один працює, один на це і працює, потрібно йому якось допомогти. І він вирішив запропонувати створити такий наказ, щоб допомогти Володі, добавити йому ще 3 артиста. Ну що ж, все це дуже добре. І ми знову, шановне панство, відкриваємо дверцята і потрапляємо в наш театральний хол, який прощається з вами, але завжди чекає вас, щоб ви могли скуштувати кави, купити квиточки на наші вистави. А я вас знову повертаю до світла і на свіже повітря. Тепер ви маєте повну уяву, що ж то є за стаціонарний театр одного актора, Хмельницький міський монотеатр «Кут».